Попри відставку президента ФІФА Зепа Блаттера, спокійне життя у цій організації настане не скоро. Розслідування корупції, що тривають повним ходом, без сумніву спричинять нові гучні відставки та фінансові скандали. Та позбавлення Росії чемпіонату світу 2018 року набуває дедалі реальніших обрисів. Свої останні оплески Конгресу ФІФА Блаттер заслужив хоча б тим, що не став вперто триматися за крісло президента та за 18 років плідної роботи на чолі світового футболу. З темними справами Блаттера розбиратиметься слідство, а поки ж світова спільнота стримано радіє. Ми впевнені, що ФІФА лише виграє від зміни керівництва. Це можливість покращити свій імідж та переконатися, що дії ФІФА збігаються з головною місією цієї організації. Відставку Блаттера підтримали навіть багаторічні спонсори і партнери ФІФА. Не в захваті лише Росія. Кремль називає самовідвід Блаттера наслідком постійного тиску на чиновника. В таких условиях человеку, который 40 лет отдал своей жизни мировой федерации футбола, после выборов Блаттера продолжает ее трясти, продолжается на нее определенное давление. Москві є чого нервувати. ФБР проводить розслідування законності перемоги Росії у голосуванні за господаря чемпіонату світу 2018 року. А мер Лондона Боріс Джонсон заявив, що британська столиця вже готова приймати матчі наступного мондіалю замість росіян. Ще одне актуальне запитання – хто стане новим президентом ФІФА? Знову балотуватиметься на цю посаду йорданський принц Аль-Хусейн. Франція пропонує кандидатуру нинішнього очільника УЄФА Мішеля Платіні – Бразилія – футбольну легенду Зіко, а лідер Венесуели Ніколас Мадуро бачить очільником ФІФА великого друга венесуельського народу – Дієго Марадону. Вячеслав Цимбалюк, «Факти ICTV».